Ще раз вітаю вас, друзі. На жаль, нестабільний інтернет і не вдається ні повноцінно вийти в ефір. Тим не менш, я ще спробую це зробити. Роблю цей стрім з острова Хортиця, з території національного заповідника, з території майже повноцінної Запорозької Січі, яку реконструювали в середині 2000-х років. І ось ви разом зі мною можете бачити ось цю таку імпровізовану Запорозьку Січ, яка знаходиться тут на острові Хортиця. Острів Хортиця – це колиска українського козацтва. Це один з найбільший острів на території акваторії Дніпра. Саме з Хортиці почалася славетна традиція козацтва, тому що тут в середині 16 століття Дмитро Байда Вишневецький побудував свій замок, і це, по суті, була перша Запорозька Січ. Саме сюди йшли вільні люди, і саме звідси почалося власне українське козацтво. Ось такі краєвиди тут, як бачите, чудові просто краєвиди, чудова природа, і, звісно, неможливо не проникнутися оцим духом свободи, який тут особливо відчувається. Враховуючи той факт, що інтернет не дуже стабільний, я не буду довго записувати тут відео, буквально коротко пройдуся основними такими цікавими будівлями, які тут знаходяться, і покажу вам територію цього чудового музею під відкритим небом. Ось цю церкву, як мені сказали працівники цього музею, ця церква є копією тієї церкви, яку побудував у свій час отаман Петро Калнишевський, останній отаман Запорозької Січі. Якщо поправити, можливо, він був і гетьманом, якщо я не точно виразився, вибачаюся. І ось так виглядає ось ця чудова перлина Запоріжжя, перлина козацького краю. Знову покажу вам цю церкву. Дійсно, велика така вражаюча церква. Мабуть, що приблизно такі ж церкви були у запорозьких козаків на території їхніх укріплень, на території запорізьких січей. Взагалі острів Хортиця відомий своєю славетною історією. Якщо ви знаєте, саме на території острова Хортиця було вбито князя Святослава печенігами в кінці 10 століття. І взагалі це славетний край, тому що тут не тільки тут більше 100 курганів, уявіть собі, на території острова Хортиця. Це така мапа, де видно всі основні пам'ятки острова. І пройдемо далі, подивимося, що є такого цікавого. Ось є туристи, і ось чудовий вид на Дніпро. Пройдемося туди далі, до узбережжя Дніпра. Я буду радий вам показати ці краєвиди, цю красу. Ось така велич. Відкриваються оку і вид на Дніпро ГЕС. Друзі, що тут скажеш? Це наша історія, це наші традиції, це наше місце сили, саме Хортиця, саме Запорозький край. І ви бачите, яка тут чудова краса.
які тут чудові краєвиди. І на ці краєвиди у свій час дивилися і Іван Сірко, і Сагайдачний, і Богдан Хмельницький. І саме звідси починалися славетні походи наших запорізьких козаків. Це перше відео в рамках, перший стрім в рамках проєкту «Україна, яку ми не знаємо». Бо, на жаль, українці не знають своєї історії, не знають своїх традицій. І вони знають багато деталей з історії інших народів, але, на жаль, цураються своєї історії і свого культурного надбання. І саме тому я розпочну цикл таких стрімів для того, щоб ви побачили цю красу і для того, щоб ми з вами краще знали історію нашого рідного краю. І ось такі краєвиди. Звісно, бачачи таку дійсно красу, не могли запорізькі козаки не бути сильними особистостями, які залишили б після себе славу у віках. Звичайно, що знаходячись у такому чудовому краї, вони цінували свободу, знали ціну життю і робили все для того, щоб їхня країна жила і розвивалася. Тож, друзі, я радий, що в мене є можливість поділитися з вами цією красою, поділитися з вами оцим видом і трошечки більше знати про історію козацьких часів. Взагалі, острів Хотин – це найбільший острів у акваторії Дніпра. Саме тут пролягав шлях із варяга в греки. Саме тут було вбито князя Святослава печенігами у 972 році. Саме тут знаходиться колиська запорозького козацтва. І саме звідси почалася славетна історія українського народу, визвольної війни Богдана Хмельницького і багато-багато інших історичних подій. Саме ця земля стала основою для багатьох славетних історичних подій, які є гордістю українського народу. Подивіться, яка краса. Я спробую зараз ще показати вам у такому вигляді цей краєвид. А, вибачте, не дає мені це зробити Facebook, але тим не менш я продовжу. Друзі, ось такий комплекс було побудовано на острові Хортиця. Побудовано в середині 2000-х років. І це справжня перлина міста Запоріжжя і цього славетного краю. Ось тут вхід на територію цього комплексу. Ну, є туристи, яким цікава історія цього краю. Я думаю, тут і школярі приїжджають, і влаштовують для дітей екскурсії. Ось зараз я вам покажу цю територію. Це церква, яка є копією церкви, яка була побудована останнім атаманом Запорізької Січі Петром Калнишевським. Це будівлі, які є копіями будівель того часу, копіями будівель запорізьких часів. І ви бачите, наскільки це гарно. Навіть туалет тут виглядає отим чином. Дуже така чорна хатинка. Тож, друзі, це буде коротке таке відео. Я спробую в найближчі дні записати більш
таке повноцінне відео, а сьогодні це буде просто таке знайомство з цією